Здравствуйте. Прочитал занимательную новость. Львовский областной совет принял решение о запрете, как они там написали в решении, русскоязычного культурного продукта на территории Львовской области. Ну, культурный продукт, я так понимаю, это и книги, это и песни, танцы, в конце концов, это фильмы. Все теперь это запрещено на территории Львовской области. Я не очень понимаю, какие санкции. Хотел понять, что это за решение, а главное, как принимали его депутаты областного совета. И нашел видеозапись этой сессии областного совета. И я скажу так. Занимательное зрелище. Я вот думаю, что руководству Украины нужно где-то на границе с Крымом поставить высоченную, такую огромную-огромную вышку. И такие же огромные вышки зафигачить на границе с временно оккупированными территориями Донецкой и Луганской области. О, правильно произнес, не сбился. И через эти вышки транслировать заседание сессии Львовского областного совета. Я уверен, что там в течение недели, но это максимум недели, а так, я думаю, дня за три, жители Крыма, Донецка, Луганска, они восстанут против российско-террористических найманцев, которые держат там власть, и срочно попросятся обратно в Украину. Потому что в Украине есть такое файное место Львив. Помните, там дыки танцы, так вот, дыки танцы Львовского областного совета, я вообще не знаю, с чем их сравнить. По сравнению с Львовским областным советом, ну, заседание Верховной Рады – это заседание Палаты Лордов. Хотя начинают они все одинаково. Начинают, конечно же, с гимна. Скажу, мне исполнение гимна не понравилось. Но мой любимый исполнитель украинского гимна – это Петр Алексеевич Порошенко. Он замечательно его исполняет, особенно без музыки. Дальше пошли различия. Вот Парубий, спикер Верховной Рады, должен учиться у своих младших братьев. Он хоть и львовянин из Краснограда, но не догадался до того, что можно открывать пленарное заседание минутой молчания. А во Львове молодцы, догадались. Руку Сали Щеславського. Прошу вшанувати їх, а також всіх загиблих героїв російсько-української війни хвилиною мовчання. Ще одно ноу-хау Львовського обласного совету. Вот реально я такого ніколи нігде не видел. И в Верховной Раде, и в областных советах. Ну, я был в Дніпропетровской области на заседании обласного совета, в Сумской, в Донецкой. Не видел, честное слово. Дякую, прошу сідати. З коротким молитовним словом запрошується отець Андрій. Прошу, отче. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Всіх щиро вітаю після літніх таких канікул трохи в цій залі. Скажіть, замечательне ноу-хау. Вигнать на трибуну это уніатського священника, который прочитает проповідь. Ну, проповідь, кстати говоря, та ні, кое-что в ній було. Добра наших людей. Цієї неділі, хто був у церкві, неважливо, до якої конфесії належить, всі... Замечательно такой отец Андрій, да, неважно, какой вы конфессии, проповедь все равно у всех одна, смерть москалям, наверное, такая. Ну, а вообще, если уж неважно, какой конфессии, то, наверное, отца Андрія стоило бы пригласить в Верховную Раду. Я думаю, что его проповедь послушали бы с удовольствием и мусульмане, ну, в частности, Джамилев и Чубаров. Джамилев, кстати, вот совсем... Сегодня прошла новость, что Джамилев поговорил с Эрдоганом и объяснил Эрдогану всю важность Томаса об автокефальной православной церкви в Украине, о важности для мусульман. Два мусульмане, Джамилев и Эрдоган, поговорили о Томасе, о важности автокефалии. Супер. Грошова одиниця, талант – це є вимірювання ваги у східних народів того часу. В різних народів, в різні часи ця вага по-різному була. Десь була 27, десь 30, 35, 37 кілограмів срібла або золота. Що стосується отця Андрія, ну, умниця. Понимаете, занимается повышением образовательного уровня депутатов, прочитал им лекцию об античных мерах весов, заодно затронул любимую депутатскую тему. Ну, а все депутаты любят тему бабла, мне так кажется. Або золота. Отже, якщо ми навіть говоримо про один талант, це була така сума грошей, срібла чи золота, що людині, звичайно, потрібно було більше 20 років
без вихідних важко працювати, щоб її заробити. Тобто це була неможливо велика сума коштів. Уверен, що от лекції отця Андрія о 30 кілограмах золота будуть пользуватися огромною популярністю, в тому числі і в Верховній Раді. Тим більше, що в Верховній Раді достатньо багато виходців якраз з Західної України, в тому числі і з Львівської області. Непропорційно багато. Закінчив отець Андрій, приступили к роботі. Ну как? Ну да, они говорят, что это работа. В цей раз рішучу позицію. Ми звертаємось до вас невідкладно поставити на голосування і проголосувати за звернення перше до Генерального прокурора України Юрія Луценка з вимогою негайно звільнити з займаної посади свого заступника Євгена Єніна, який безпосередньо санкціонував передачу бійця-добровольця в Росію. Работа. Но почему нет? Ну почему депутаты Львовского областного совета не могут обратиться к Луценко? Ну, единственное препятствие к этому, то, что Луценко из Ровно. Ровенский областной совет к ним должен обращаться, а Львовский пускай обращается к Парубию. Следующее выступление, оно мало чем отличалось от этого, хоть и тема была немножко другая. Тема была земля. Слушайте, но депутат мне этот понравился. Я процитирую его почти полностью. Будь ласка, другий виступ, прошу. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Шановні депутати, голова обласної ради, обласної адміністрації, я хочу довести до вашого відома, що на сьогоднішній день з учасниками АТО у Львівській області склалася така неприємна ситуація, що декілька людей дозволяють собі обливати брудом. Герої України, які захищали нашу землю, наш спокій, наш добробут, мир – в нашей державе. Буквально бьет в набат. Ай-яй-яй, как все плохо. Враги пробрались даже во Львовскую область. И там они обливают грязью героев АТО. Уроды. Мир в нашей державе. Не дозволяют себе обливать брудом учасників АТО. Тем самым мотивуючи и поширюючи разные неправдивые свідчення. Є в нас учасники АТО, яких вони найменували директорами концернів, багато, які мають в собі приватні власниці фірми. Це бруд абсолютний. Ну, а грязь вот в чому заключається. Получається, кое-кто позволив собі обвинити учасників АТО в тому, що вони являються, внимание, директорами фірм і предприятий. Як таке може бути? Учасник АТО, він же зароб давав нігде не працювати. Це бруд абсолютний при отриманні землі, яка гарантована державою, президентом України. Вони дозволяють собі витворяти такі речі, які немислимі. По території України в нас учасники АТО по даному питанню діють жорстко, однозначно. Но у Львівській області все проходить тихо, законно, але терпінню є кінець. И того больше терпеть никто не будет. Поняли, к чему ведет герой АТО? Шкурнячок у них. Понимаете, воевали мы за землю, дайте нам земли. И побольше. Но они дают. Кто не дает? Называет прямым текстом, кто виноват. Виновата самопомощь. Ну, я так понимаю, что мэр Львова Садовой зажал самые лакомые куски. Потому что такая земля нужна самому. Сила. Я хочу звернутися до вас, самопомощь. Якщо вам треба землі, йдіть, будь ласка, на війну. Якщо вернетеся звідти, то вам теж дадуть, розумієте? Слушайте, а скільки було пафоса там? Ми за державу, ми за незалежність, ми за народ. А оказывается, ларчик відкривається дуже просто. Ідіть на війну, і вам дадуть землю. Вот і весь секрет патріотизму. Следующий депутат. Оцю тему, що почали хлопці, де наші хлопці говорили, що поливаються грязюкою воїни АТО, їхні сім'ї і так далі. Колись, в 2015 році, я звертався до президента зі зверненням про захист українського інтернет-простору від російських соцмереж і так далі. В тій частині рішення прийнято. Новий депутат печеться о чому? О честі і достоинстві воїнів світу. Представляєте, воїнів світу поливають грязю, але поливають грязю їх в російських соціальних сетях. Слава Богу, Петр Алексеевич Порошенко закрив ВКонтакте, закрив в однокласники для українців. Но проблема все равно не решена. В
тій частині рішення прийнято, є заборона така. Але там була ще посилка на громадську організацію, яка висвітлювала на ВКонтакті.ру, на соціальній російській мережі, фотографії наших військових, фотографії родин загиблих, фотографії наших героїв, військових формувань і так далі. До сьогоднішнього дня ця сторінка функціонує. Мало того, що функціонує, вона вже дублюється на Фейсбуці. І ні в одній службі, ні в одній правоохоронній, ні нашим силовим структурам нема до того діла. Эти, представляете, что творится? ВКонтакте, в Фейсбуке появились группы, в которых плохо пишут о войнах АТО. Как такое вообще может быть? А главное, куда смотрит СБУ? В конце концов, СБУ пачками арестовывает там, администраторов этих групп ВКонтакте, в Одноклассниках, завербованных Путиным. Но это все больше делается ближе к востоку Украины. А вот видите, окопалась какая-то общественная организация и на Западе. И депутаты областного совета бьют двумя руками в колокола. Причем, какой руками? Собственной головой бьют в колокола. Нема до того діла. Поливаються, це така якби районна, місцева, тепер вже громадська організація, прізвища відомі, навіть районна влада в свій час помогла їм зробити журналістські посвідчення для того, щоб легалізувати фото- і відеозйомку. І зараз я вам покажу результат. Так як поливаються брудом всі політичні сили, президент і так далі, це одна справа і жителі району, але вже дійшло до того, що поливають брудом українську армію. Я зробив спеціальний скріншот. Какой депутат, а? Поливайте их брудом президента, поливайте брудом кого угодно, но украинскую армию не трожьте. Помните, как анекдот? Ты эту Крупскую не трожь, ее сам Ленин не трогал. Виведу його на екран, а ви, шановні, подивіться, як описали 24-ту бригаду, яку ми зустрічали недавно. Одну хвилинку. 24-я бригада. Что-то знакомое по Донбассу знакомое. Но оказывается, они бесчинствуют не только на Донбассе. Оказывается, они и во Львовской области ведут себя как на оккупированной территории. Ось так громадская организация. Ну, тобто, це интернет-ресурс. До того интернет-ресурсу не можна прив'язати конкретних людей через суд. Це вже неодноразово робили наші жителі району, яких образили. Тому що кажуть, що інтернет-ресурс, а фізична особа – це різні люди, прошу вести в суді не може. Прошу оцінити, і в мене є конкретна вимога і усне звернення до президента. Надеюсь, вы успели прочитать довольно крупно, но для тех, кто не знает украинского языка, поясню. Значит, 24-ю бригаду перевели в Яворов, люди пишут, чтобы их там в вышиванках парились, встречали, а они вечером пошли совершать преступление, но в частности речь идет о том, что они насиловали девушек. В Яворове, Львовская область, нормальный подход. Ну и депутат обращается к Порошенко, обращается в СБУ, типа, накажите, ну, в конце концов, барабанить, стучать, это... Я так понимаю, любимое занятие некоторых групп украинского населения. Ну, вообще, обращения звучали на этой сессии многократно. Вот, в частности, обращение, письмо, публичное письмо коллегу Сенцову. Народный рух Украины. Зачитую лист до Сенцова Олега Геннадьевича та до всіх бранців Кремля. Шановний Олеже, патріоти України, депутатський корпус Львівської обласної ради висловлює вам щиру підтримку. Дякуємо вам за те, що ви є. Дякуємо за вашу стальну волю. Стопудово, если это транслировать вот на Крым, на Донбасс, то Донбасс до какой три дня, в тот же день сбросят своих найманцев и прибегут в Киев. Потому что любой же житель Донецка, он стопудово хочет, чтобы, ну вот Сенцову письмо подписать хочет, или чтобы воины света обязательно получили свою землю. Правда, не 2 гектара, там гораздо более скромные предложения от дончан, например, и от луганчан для воинов света. Но в любом случае, где-то там и там земля присутствует. Ну а кого не убедили эти депутаты, господи, так у них еще есть. Свобода. 2 роки тому громадськість домоглася відміну освіти вилучити підручник з російської мови, який прославляв державу-окупанта. Тепер з'ясувалося, що Міносвіти знову рекомендує його для використання в школах. Активістка Марина Зеленюк виявила на сайті Міносвіти рекомендацію використовувати підручник з двоголовим орлом та триколором на уроках російської мови в 1-3 класах для шкіл з українською мовою навчання. Я сподіваюся, всіх убедила. Хоча от, для цієї клюшки можу сообщити, я в школі вчив як іноземний німецький язик.
и в учебниках присутствовали флаги ГДР, ну потому что да, еще существовало ГДР, и герб ГДР присутствовал. А у тех, кто учил английский язык, там присутствовал флаг Великобритании и лёва, ну, который изображает герб Великобритании. Ну так принято просто. Вот во всем мире, наверное, ну по крайней мере у нас так точно было принято. Да, с чего начиналось? Начинал с того, что заборонити культурную спадщину, вернее, культурный продукт с использованием российского, русского языка на территории Львовской области. Слушайте, совершенно неинтересно обсуждали. Знаете, депутаты были практически единогласны и вообще приняли этот вопрос без обсуждения. Питання порядку денного. Слухайте, наступне питання порядку денного про мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території Львівської області 11.08.05.06.18 року. Є пропозиція в цілому даний проєкт рішення. Пройшов проєкт рішення постійну депутатську комісію, є пропозиція в цілому. Немає інших пропозицій? Дякую. Ставлю на голосування пропозицію в цілому даний проєкт рішення. Прошу підтримати. Дякую за 57. Рішення прийнято. Шановні колеги, депутати, слухайте.